Краєзнавчий музей «Берегиня» створений у 2006 році на базі Смілянської школи номер 15. В цьому році силами педагогічного, учнівського, батьківського колективу ми провели реконструкцію музею, перенесли його в іншу кімнату, додали експонатами, переформатували експозиції музею і створили практично новий музей. Переформатовуючи музей, колектив закладу хотів зробити його інформативним і зручним в той же час для різних івентів у закладі. Тут повинна проходити частина шкільного життя, бо всі експонати можна використовувати при вивченні великого ряду програмних предметів. У музейній кімнаті є чітке зонування. Розділ «Українська хата скарбами багата». Тут представлено частково світлицю української хати. Це місце, де збиралася вся родина, вживали їжу, приймали гостей, молилися, проводили вільний час. Тут представлено такі експонати – образи, вишиті рушники, стіл, скриня, дідухи, святе письмо. Другий розділ – «Я долю собі на рушникові вишивала». В цьому розділі ми намагалися відтворити процес створення тканини в домашніх умовах. Ми відтворили, як нитка утворюється, як її прясти, як її на веретені створювати. Далі в цьому розділі представлені зразки вишитих речей. Це рушники, це зразки вишитого одягу. Наступна локація називається дуже цікаво. У невмілого руки не болять. Мається на увазі те, що наші українці дуже працьовиті, дуже творчі люди. І тут представлені зразки давніх знарядь праці і кераміки, які були в давнину знаряддя праці і предмети побуту. Починаючи від, скажімо, рогачів, лопати, ціпа, ярмо, дуже давнє зараз такий експонат рідко можна зустріти. Це локація, в якій зібрані зразки сучасного декоративно-ужиткового мистецтва. Адже сучасне мистецтво, воно неможливо без того давнього мистецтва, без давніх зразків. Тому ми намагалися зібрати сучасні зразки, різнопланові зразки. Це і деревообробка. Це і аплікація соломою, це писанки бісероплетіння, це стрічки, це ляльки-мотанки, це петриківський розпис, знову ж таки соломоплетіння. Зразки сучасні, але на них ми намагаємося навчити дітей новим традиціям і показати, що народне декоративне ужиткове мистецтво – це не щось стале, щось закостеніле, а це мистецтво, яке весь час розвивається, набуває нових форм, нових значень, що воно до цього дня присутнє в нашому житті. Вікторія Шевченко є директоркою Смілянської школи родини номер 15. Також вона є вчителем мистецтва і мисткинею за покликом душі. Вона є ініціаторкою та авторкою проєкту з оновлення музею. І дуже тішить її, що підтримали у втіленні задуманого і колеги-педагоги, і учні, і батьківська громада. Тепер багато планів, що хочуть проводити у цьому історичному просторі. Звичайно, що музей створений не для того, щоб просто музейні експонати розмістити, замкнути їх і забути. Звичайно, що тут будуть проводитись постійні екскурсії, гутірки, свята, майстер-класи. На основі музею виховні години будуть проводитися. От. І це не просто музей, а я б назвала як музейний простір. В цьому просторі діти будуть не тільки споглядати музейні зразки, а і навчатися чомусь новому, навчатися навичкам декоративно-ужиткового мистецтва. Кожен з них обере профіль, який хоче навчитися. Чи це робота із соломкою, чи робота з папером, чи це вишивка. І відповідно до їхніх запитів ми будемо організовувати заняття з дітками. Переважній більшості експонатам музею «Берегиня» не більше 100 років. Деякі предмети дійсно унікальні, бо таких одиниці. Клався стовбур. От на якесь підвищення зверху стояла одна людина, внизу стояла інша. І вони оце так, це було не горизонтально, а вертикально пилка ставилася, і вони от вертикально розпилювали. Цікавою є колекція кераміки. Про кожен із експонатів, як розповідає пані Вікторія, є не лише історія його використання у побуті, а й зберігають історію появи предметів саме у їх музеї. Що це за горщик? Чому близнята? Навіщо ці близнята? А суть дуже проста. В
один горщик клалась каша, в другий горщик насипався борщ. І все це бралося за ручку і неслося на поле косарям чи жінцям. От, і молодші члени родини мали понести обід. Тобто це як тара для страви на винос. Давній ланчбокс, коли говорити сучасною мовою. Так що дуже ціняться експонати, зроблені з цільного дерева, наприклад. Як це називається? Мало зараз хто знає. Це називається коряк. Юшу видавали, так? Ні. Це для сипучих, це із діжки дерев'яної, в якій зберігалося зерно. Зерно зачерпувалося і неслося на подвір'я, наприклад, кидалося отак курям. Про кожну річ пані Вікторія розповідає із захватом і з цікавістю. У людей ще століття тому не було в побуті нічого зайвого. У кожної речі свій визначений функціонал. У виробі вручної роботи багато символіки та традицій створення. Сама Вікторія Миколаївна є майстриню, яка працює із соломкою. Тож обов'язково ще розкажемо про її павуків та інші вироби. З ними пов'язано теж багато стародавніх вірувань та історій.